Ракетні удари по центру міста. Близько 11-ї години окупанти обстріляли Вінницю з боку Чорного моря. Ракета влучила в паркувальний майданчик біля 9-поверхового будинку побуту. Наразі відомо про 20 загиблих, з них троє дітей. Десятки людей отримали поранення, близько півсотні знаходяться у важкому стані. На місці події працюють прокурори, слідчі, екстрені служби та психологи. За даними ДСНС України, пожежу на паркувальному майданчику вже загасили. Сьогодні, 14 липня, близько 11 години, російські окупаційні війська за акваторією Чорного моря завдали ударів крилатими ракетами «Калібр» з підводного човна, фактично по центру Вінниці. Дві ракети було знищено зенітними ракетними військами повітряних сил. Уражено цивільні об'єкти. Це площа, де було зазвичай багато людей, де гуляли люди з дітьми. На жаль, серед загиблих є і діти. Кількість постраждалих уточнюється.